Як вберегтися українцям від коронавірусу, розповіли сьогодні на брифінгу в МОЗ. Тим, хто нещодавно відвідував регіони Китаю, відчуває нездужання, медики рекомендують терміново звернутися до сімейного лікаря. Особливу увагу українцям радять приділити правилам гігієни і уникати контакту з хворими. Чиновники переконують, в Україні поки що жодного випадку інфікування, але підготовку до можливого спалаху вірусу вже почали. Відтепер літаки з Китаю зустрічатимуть спеціальні санітарні групи, які обстежуватимуть пасажирів. Сьогодні о 1-й годині прибув літак з міста Санья, це Китайська Народна Республіка. Не запроваджується ніяких додаткових засобів догляду за пасажирами, але разом з членами екіпажу проводиться спільне опитування або перевірка наявності звернень або поганого самопочуття.